Вітаю, друзі. Так, зараз ось так зробимо. Що б хотілося сказати, чим хотілося б поділитися. Дуже такі цікаві моменти. Проїжджаю на трасі, бачу напис на блокпості: «Ми хабарі не беремо ЗСУ». Прикольно. І мене дуже тішить те, що з'являються в нашому оточенні люди, які мають зброю. І це основна причина, чому в Україні має бути дозволена зброя. Війна закінчиться, а зброя має залишитись. Це як мінімум. Тому що в нас так влаштована система, що ті, хто мають зброю і зв'язки з владою, навіть якщо вони порушують закон, вони мають силу, і тоді вони можуть тиснути на всіх. Нещодавно, зараз така ходить цікава перевірочка, скажімо так. Тобто поліцейський зараз може зупинити будь-якого чоловіка, особливо групу чоловіків, і сказати: там планова перевірка незаконних збройних формувань. Ось така фігня якась, я навіть і не знав, але воно є тепер, і там в когось можуть знайти і великий ніж, як у нас було, а можуть знайти що ще. Коротше, ситуація в чому? Вони ж знаходять все, тобто це їм нібито дозволяє, ну, в принципі, закон такий є, дозволяє, просто обов'язково беріть, дивіться їх посвідчення, чи це посвідчення дійсне, можете, якщо журналіст, записувати на відео, якщо не журналіст, я записував на аудіо, всі кажуть вже давно, скільки пропонують зробити журналістське посвідчення, буду робити. Я знімав аудіо, у мене є запис, там півтори години оформлення всього такого, просто капець. І сама ситуація в собі заключається в чому? За ці півтори години я багато зерня закинув. Вони ж навіть не розуміють, чому заборонили ганджу, тобто як її криміналізували, на якій підставі. І ось це все я їм розказую. І вони такі: о, серйозно. А саме головне, перше, що починати зробити з поліцейськими, поліцейського треба вивести на чисту воду. Щоб він зізнався, що чим займається насправді поліція. Ну, цього разу я спитав. Так, кажу: а ви знаєте, в нас вилучають там, у друга вилучають пакетик. Як він сказав, з марихуани, я кажу: що ти кажеш, яка марихуана? Ганджа. Ганджа вилучають, і в цьому пакетику, ну там зовсім, там, не знаю, там грама нема. Але ж вони оформлюють все там, ту-ту-ту-ту, не йшли. І я починаю їм розказувати. Моє перше питання, кажу: а ви знаєте, як насправді поліція заробляє на коноплі? Поліцейського. Він же ж слідчий, з вищою освітою, розумний. Він такий: ну, я не заробляю з цього, я, коротше, ні в тому відділку, я іншим займаюся, там, криміналіст чи хто він, я не знаю. І такий: ну, я маю розуміння. Я кажу: ну, ось бачите, це бізнес. А ви знаєте, що згідно, чи була статистика так, МВС 2020 рік, згідно цієї статистики, в Україні 955 випадків домашнього насилля під алкогольним, скажімо так, впливом, і всього 3 під іншими речовинами. Під іншими, тобто в 3 в ці входить метадон, амфетамін, кокаїн, я не знаю, все, що завгодно, і ганджі. Тобто 3 проти 955. 318 разів алкоголь більш небезпечний в суспільстві, ніж будь-які інші наркотичні речовини. І ось таким чином, спілкуючись з цими поліцейськими, ну, якось доношу до них розуміння здорового глузда. Прикол був наступного дня, я потім побачив цього ж поліцейського і ще одну бесіду провів. В цей раз він був звинувачений в тим, що вживав наркотики. Ось так. Ну ось він мене там хоче підловити, так, наприклад. Добре, тоді я його підловлю. Тому що, ну, ми ж люди, ми, якщо нема на мене справи, то ми можемо спілкуватися як люди. І моя задача, щоб кожен поліцейський став людиною в першу чергу, тому що вони далеко не всі там люди. Більшість.
І я йому кажу, іде, п'є каву там з напарницею, я кажу, я думав, що кава. Ну, це ж такий дуже популярний зараз наркотик. Я йду і питаюся, що наркотики вживаєте? Він такий, ні-ні-ні, я каву вже 2 роки не п'ю, це чай, там, ось показав там. Я кажу, ну і як злізали з такого наркотика, як кава? Ну, було важко спочатку, але ну, нормально, ломки не було, там та-та-та, все розказав. Тобто ми вже виходимо в інший діалог, і він розуміє, що кава, вона навіть страшніша, ніж ганджа, тому що я йому це пояснюю. Я пояснюю, що кава і кокаїн відрізняються лише ціною і німінням шелепів. Це одне і те ж саме майже. Тобто ось я зараз випив каву, це просто хірячить. Так що, друзі, я вам скажу, що сьогодні ще був такий відосик, як заламали поліцейського, просто ну, там десь стояв на своєму посту з якогось чоловіка вимагав взятку, нібито. Тобто чоловік виходить, тут проїжджають на тому ж посту військові. Він такий, що ти взятку вимагаєш? А військовий такий, хто вимагає взятку? Хабаря. Він такий, ось він, поліцейський. Військовий підбігає до поліцейського, лежать, бля, лежать, головою вниз. Тобто, ну, це позитивно. Це дуже позитивно, тому що в нас корупція на такому високому рівні, що капець. Нам перемогти Росію, війська ось ці, це ще дрібниці порівняно з тим, що нам треба перемогти Росію в Україні. Десь мислення це все, корупцію, ось все це. І треба стати вільною, справжньою Україною. Вільна Україна, вільна держава. Як я цього вже не можу дочекатися. Ну, все буде Україна, бо Україна – то є любов. І ніяк інше не може бути.